Останнього дня року, що минав, про знаменну подію повідомила газета «Правда». Громадяни зустріли новину з захопленням, хоча знали, що в країні не вистачає паперу навіть на букварі. Так само із захопленням вони дивилися кіножурнали, де якісь невідомі люди казково підвищували свій добробут, і невідомо де, на новорічних ярмарках, прилавки втиналися від різноманітних харчів. А поруч, у реальному житті, голодний обморок ставав чимось буденним, а по ночах знову кружляли чорні воронки, і так само зникали люди. Культ великої перемоги перетворювався на еліксир життя нелюдської тоталітарної системи. Колишній фронтовик-історик Всеволод Цаплін писав у щоденнику. У мене та, певно, і у багатьох інших спостерігалося двоїсте ставлення до дійсності. Ми тільки-но пройшли війну, в якій відстояли нашу радянську диктатуру. Ми бачили її недоліки, але відкидати те, за що загинули мільйони солдатів, ми не могли. Ці дві психологічні реальності погано уживалися одна з іншою та нерідко доводили мене до стресового стану. Країна ще довго перебуватиме у стресовому стані. Волею долі, ганьба і слава тієї страшної війни назавжди будуть пов'язані з ім'ям великого лиходія Йосипа Сталіна. Це вже надбання історії, над якою ми не владні. Потім Сталін піде, і здаватиметься, що його система розвалилась, але її уламки залишаться у наших душах. Сталін не пішов у минуле, він розчинився у майбутньому, колись пророче зауважив Шарль де Голь. Адже майбутнє, про яке говорив де Голь, це наше теперішнє. І тому так складно прийняти і усвідомити трагедію того великого 1945 року.